Чи змогли б ви відмовити гарній милій дівчині у допомозі? Напевно, ні. Ось так і зробили герої цього сюжету. Я не розбираюся, треба якось додому доїхати. Не дівчину відпустила. Яка дівчина? Це моя машина. Так? Я не знаю. Чувак, що ти? Колеса знімаєш щось? Ні. Стій, куди ти йдеш? Як ти так до машини прийшов, чи твої колеса знімаєш? Я не знімаю. А що ти робиш по машині? Дівчину відпустила. Яка дівчина? Що, і донкрат тобі дала? Прикинь, здорово. Стояла тому? Прихожу, колеса знімаю з машини. Я дівчина. Серед білого дня чи що? Вони на міліцію. Ходи, ходи, прийдемо сюди. Володя, я тоді чекаю тут, а де? Чекай, не поняв. Кожу колесо знімає. Серед білого дня. Яка тобі дівчина показує? Кого? Що таке? Я не знаю. Якого ж у своїй машині ви колесо знімаєте? Страшна, ну, білий дай. А що таке? 208 знімає все питання. Сложна група. Ха-ха-ха.
Але ти машини, певно, не маєш. Бо домкрат ставити не вмієш. Що робиш? А що робиш? Була жінка, казала, помогти колесо тобі. Яка жінка казала? Чоловікова машина. Ми відійшли на пару хвилин, ходили в банку. Що таке? А яке колесо? Що ви робите біля моєї машини? Ну нічого. Що біля машини робите? Що робите? Ходили тільки що зняти гроші, де колесо. Яка жінка? Де, яка жінка? Молода жінка. Де тут? Ну, нічого собі, яка молода жінка. Білого дня колесо. Чому колесо пробити? Але робить що? Та які що? Та ви що? Та як дивіться? Що ви робите? Показати вам документи на машину? Яка молода жінка? Ну, нічого собі. Я міліцію. Що таке? Як серед білого дня, то це вже взагалі предпреділ. Банк минулого тижня вже з машини вкрали, зараз колеса. Я в шоці. Зараз розкажете там. Попідкладали, пані, весь, чуєш? Попідкладали, все нормально. Ходіть, ходіть. Яка камера шоу? Ви звідки взяли то всі інструменти? Де? От все стоїть. Та чекайте, стоїть. Взяли. А де взяли тут? Колесо, ну я в шоці. Десять хвилин відійшли до банку. Вищий пробитник, блін? А це що за колесо? Знімає спільну камеру. Нашим квітнього.